Упродовж минулої доби російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Із різних видів зброї атакували Катеринівку, Піски, Мар'їнку, Гнутове та Водяне. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. Тричі точилися бойові дії навколо хутора Вільний, що на Попаснянському напрямку. Підрозділи об'єднаних сил адекватно відповідали ворогам. За даними розвідки, за добу знищено трьох окупантів.